І поруч зі мною в студії політичний експерт Ігор Когут. Ігоре Олеговичу, скасування закону про мову та ініціатива Львова обміну, мовного обміну. Як ви оцінюєте ці процеси? Властиво так, відбулося скасування закону про мову, котрий свого часу достатньо підняв так само температуру в суспільстві, але мені здається, що багато хто говорить про несвоєчасність цього акту. І властиво зараз те, що люди Львова і Донецька знаходять порозуміння між собою і намагаються солідаризуватися в цьому мовному питанні, це якраз є найкращий спосіб вирішення мовної проблеми в Україні. Мова залишатиметься, була, є і залишатиметься символом, таким самим символом державна мова, як і прапор, як і гімн, і герб України. Але втім, ми чудово розуміємо різноманіття українського суспільства. Є регіони, котрі, звичайно, переважають російську. Мовні люди, люди російського походження. І, звичайно, що сьогодні стоїть гостре питання подальшому вдосконалення цього питання на рівні законодавства. Очевидно, що не вистачає самої норми Конституції. І очевидно, що буде далі домінувати тенденція для найбільшої надання свободи мовного користування на певних регіонах України. Але чого не вистачало закону, котрий існував до недавніх днів? Це гарантія розвитку української мови як державної. Стимулу для того, щоб діти у російськомовних і іншомовних школах таки вчили державну мову, тому що їм потрібно вчитися і в вузах, і в вищих навчальних закладах України. Багато з них є доволі успішними в здачі іспитів, але не всі. А ось такі громадські ініціативи щодо мовного обміну, чи зменшить це прояви сепаратизму, скажімо? Будь-які контакти між людьми. Будь-які контакти між людьми, коли люди обмінюються на культурному рівні, на освітянському рівні, на рівні навіть політичних дискусій. От так званий україно-український діалог сьогодні є дуже важливим фактором життя. На жаль, ми ним не то, що нехтували, до нього приділялося дуже мало уваги. Скажімо, якщо навіть говорити про те, що як люди обмінюються, дуже мало людей, ми говоримо, відвідують Європейський Союз. Що є певною загрозою для асоціації, тому що 76% українців ніколи не перетинало кордони Європейського Союзу. Але більше того, багато українців взагалі не перетинали межі своєї області. Власне, для цього потрібно створювати інфраструктурні можливості, кращі дороги, залізничне сполучення. І для мене до сих пір є дивно, чому поїзд номер 1, чи 2, чи 3 є поїзд Київ-Москва, а не Львів-Донецьк. Ну, це суто таке питання. Це дуже важливе питання, насправді. Це питання символів. Тому що, коли ми обговорювали питання європейської інтеграції, то багато міст України і заходу, сходу, і центру України і піднімали прапор Європи як певний символ нашої причетності, так, ідентичності. Добре. А ось новина дня щодо прізвищ, які пролунали як кандидати до складу нового уряду. Що ви можете сказати про них? Ну, насправді дуже важливо, що йдеться про певну звітність, підзвітність перед Майданом. Це дуже важливий фактор. Майдан повинен залишатися фактором контролю, моніторингу, пильності щодо діяльності уряду. Ну, я сподіваюся, що це буде той компромісний варіант технічного уряду, котрий буде працювати як мінімум 9 місяців до нових парламентських виборів, котрі мають відбутися обов'язково на восени після ухвалення нової редакції Конституції. А відповідно тоді вже буде створюватись політичний уряд. Це уряд, це уряд великого виклику. Це люди, котрі насправді жертвують дуже багато чим, можливо, навіть своєю політичною репутацією для того, щоб врятувати Україну в сьогоднішній ситуації. Дякую. Розмовляли ми з політичним експертом Ігорем Когутом.